У Черкасах добровольчі формування територіальних громад взялися за навчання цивільних військовій справі. На цих заняттях містяни можуть отримати не тільки навички поводження зі зброєю, а й освоїти тактичну медицину, саперну справу і отримати досвід пожежогасіння. Ваша задача через мушку ціли знайти ціль. Черкасець Антанас вправно скидає автоматичну гвинтівку в бойове положення. Чоловік має досвід поводження зі зброєю, на курси ж прийшов, щоб відточити свої навички. Каже, як тільки почув, що в місті почали проводити вишколи для цивільних, одразу вирішив записатись. Та ще й не сам. Я товариш з собою привів підтримати його в цьому так нелегкому ділі. Я вважаю, що кожен чоловік повинен вміти користуватися зброєю, як мінімум мінімальні навики поводження зі зброєю він повинен знати. І тепер просто подавай корпус вперед. На відміну від Антанаса, його товаришу Івану вправи зі зброєю даються нелегко. Він ніколи автомат в руках не тримав. Та чоловік впевнений, що в умовах війни ці навички вкрай необхідні. Єдине, про що жалкує, що раніше на подібні курси не потрапив. Ми дійшли сюди. Ми морально готові, фізично там підтягнемо фізичну нашу готовність. Я думаю, будемо готові захищати батьківщину. Цей вишкіл для жителів міста організували на базі добровольчого формування територіальної громади. Також до нього долучились громадські організації, 118-та бригада ТРО. Військові забезпечили тренувальну зброю інструкторів та навіть не думали, що заняття викличуть справжній ажіотаж. Вище. Все. Чесно, я був приємно здивований аудиторією. Це різновікова категорія. Я здивований, дуже багато дівчат. Це для мене дивно. Аудиторія дуже заряджена на знання. Та навчитись на вишколі можна не тільки поводженню зі зброєю, а й тактичній медицині, саперній справі та пожежогасінню. На думку розробників курсу, цей перелік занять якнайкраще підходить для підготовки. Щоправда, вишколи тільки почались, і в них збираються додати ще деякі елементи. Деякі знання психології, і ми будемо запрошувати фахівців, у нас вони є, які будуть спілкуватися з постраждалим населенням. Ті курси, які ми сьогодні започаткували, однозначно дадуть впевненості в собі. Я зможу, я знаю і я зроблю. На тренування запрошують усіх охочих. Вони відбуватимуться системно, тож записатись на вишкіл можна будь-коли. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.